У парку Гагаріна за пішохідним мостом з'явився зелений паркан, який огороджує певну територію. Про походження цієї забудови ми запитали на профільній комісії міської ради. Як я знаю, за пішохідним мостом це взагалі не наша земля. Це земля з Річанської сільської ради. Весь лівий берег він не наш. Ну, частково. Десь частково там смуга йде наша. То Зарічанська сільська рада. Ми, в принципі, плануємо її згідно реального плану. Хочемо за Зарічанська сільська рада, ми до нього ніякого відношення не можемо мати. Поки що так. Поки. Вони ще розкопають, а ви потім будете далі. А ми не маємо, ви знаєте, у нас є земля. Я вам розкажу. Депутати кажуть, з'ясовуватимуть походження паркана, якщо земля за мостом буде на балансі міста. Поки інформацією не володіють і зарадити не можуть, але кажуть, керуючись генеральним планом міста, шматочок землі за пішохідним мостом планують внести в межі Житомира. Ніна Корецька, Катерина Омінська, телеканал СК1.